Вітаю всіх зі стадіону Нова Баварія, що в Харкові, де свої домашні матчі проводяться в Павловчанськ. І зовсім скоро розпочнеться матч 5-го туру чемпіонату України серед команд 2-ї ліги між командами Вовчанськ і ЦСКА Вікторія Миколаївка. Команди вже на полі. Добрий день, шановні вболівальники. Сьогодні команда Вовчанськ приймає на нашому стадіоні команду Вікторія. Ознайомтесь зі складами команд. Наші гості, команда Вікторія, форма червона. Номер 31 – Олександр Воробей. Номер 3 – Євген Зубейко. Номер 7 – Андрій Левін. Номер 18 – Василь Білий. Номер 21 – Юрій Цапій. Номер 14 – Станіслав Передистрій. Номер 19 – Володимир Аржанов. Номер 9 – Вячеслав Акімов. Номер 22 – Дмитро Єременко. Номер 11 – Володимир Черніков. Номер 17 – Вадим Шафрін, головний тренер команди Артем Радіонов. Номер 81 – Денис Дятов. Номер 77 – Кирило Ярошенко. Номер 44 – Даніел Екуджо. Номер 3 – Іван Текс. Номер 28 – Іван Селіхін. Номер 19 – Микита Теплепов. Номер 5 – Станіслав Денкіт. Номер 9 – Єгор Коваленко. Номер 21 – Максим Багаченський. Номер 23 – Дмитро Покринчук. Номер 54 – Леон Гладковський. Старший тренер команди – Андрій Березявчук. Вже матч розпочався. Бажаю всім гарного подання. Арбітер матчу Артем Михайлюк, міста Київ. Перший асистент арбітра Володимир Алаук, міста Київ. Асистент арбітра Сергій Старча, міста Київ. Резервний арбітр Олександр Аванасів, міста Харків. Сумівський спостерігаючий делегат матчу Олександр Матєв, міста Полтава.